Якби дійсно відпочивав, навряд чи потурбував би тебе, зітхнув я. Чим займався, тим і займаюсь. Тільки тепер уже працюю на клієнта і власну персону, приватний сектор. Ух ти, здивувались там. Вітаю, радий, бо таке свого часу сплітали, брехали, посміхнувся. Все гаразд. Справа є на 100 мільйонів. І то вже. Потрібно кров з носа. Допоможеш? А коли я не допомагав, була відповідь. Оплату гарантую, завірив я. У вашій солідності фірма ніколи не сумнівалась, а що треба? Нікому, за жодних обставин, я не назвав би прізвище і місце роботи цієї людини, неофіційні послуги якої не раз допомагали мені вирішувати справи, котрі стосувались перипетій телефонного зв'язку. І він це знав, тому завжди був готовий співпрацювати. Тим паче, що разу заробіток його за таку допомогу був гідний. Та зараз я ладен був віддати усе на світі, аби отримати у розпорядження один-єдиний номер. Той, на який, на мою думку, мав би регулярно телефонувати Світлана, якщо, звісно, мої розрахунки не були знову помилковані. І я продиктував їй телефон. Цікавить місце перебування абонента, як завжди, запитала мене. Ні, справа значно складніша, навіть не знаю, чи вдасться щось зробити. Як тобі пояснити? Це номер однієї жінки. А мене цікавить місце перебування одного з її абонентів. Переконаний, вона мала регулярно з ним спілкуватись. Номера цього абонента я не знаю. Його також треба встановити. Але у неї чимала телефонна книга. Навіть боюсь уявити, скільки людей їй телефонує і скільки телефонує вона. Я вже думав, за якими параметрами визначити. Ну, по-перше, він має постійно перебувати в одному й тому ж місці. Ще, гадаю, крім неї, він більше нікому не телефонує. Так припускаю. А більше, повір, не знаю, що й казати. Нормально. Оцінили на тому кінці. Завдання ні в року. Ну, ти взагалі-то де? Далеко, зіткнув я. Але сподіваюся, завтра, післязавтра буду у місці. Побачимось, поговоримо. Поки що тільки це. Ще Андрієм його зовуть. Навіть не уявляю, що такого ще міг би тобі підказати цінного. Пробуй. Може, за цей час уже щось і прикинеш, хоча... Гаразд, не плач наперед, подивимось, що до чого. А хто така вона взагалі, оця цяця твоя? Ну що, абонентів багато має. Вона журналістка, відома. Отже, до повних лохів треба думати не належить. На жаль, так можеш не надіятись. Більш ніж розумна жіночка. Ну, хоч щось приємне повідомив, засміялися в трубці. Іноді надзвичайно розумні люди страждають, знаєш від чого? Від власного розуму. Хе-хе, і таке коять. Давай, не журися. Приїдеш, телефонуй, побачимось. Мені в його оптимізм. Але я добре розумів, що взяти цю дичину, ім'я якій Світлана, буде ой як непросто. Та ще у цей тноті, який розпочався у мене. Тим паче за умови, коли навіть зараз не було остаточної впевненості, що обраний мною напрям вірний. Розділ 50. Наскільки захоплюючою була б справа, а людина має харчуватися. Коли про це забуваєш, думки несподівано починають відволікатись. Потім виникає неточність рухів, далі трем пальців. І лише коли випадково потрапляєш у шлейф кулінарних запахів, одразу розумієш, у чому річ. Поїсти забули, виявляється. Коли ж це було востаннє? Хлопці щось наминали в одній з машин, і під час зупинки до мене зрештою дійшло. У Вишгороді ми заїхали в центр і почали шукати ресторан. Той, де обідали з Оленою, наштовхував на недоречні думки, а за хвилину передній Туксон під'їхав до паркувального майданчика. Місця було мало, і втиснути 3 такі грати, що вони стояли поруч, нам не вдалося. Якийсь відвідувач кинув свою ниву, не подумавши про інших. Тому другий Туксон, той, що увесь час їздив ззаду, припаркувався неподалік за кілька машин. Власне, мені було однаково. Валентин підозріло зиркнув на ниву, яка заважала ретельному виконанню інструкції. Але при вході до зали озирнувся на неї і я, адже на машині були номери нашої області. Тут, у Вишгороді, я загальмував, а наступна думка змусила мене взагалі повернутися назад. Важко було стверджувати, це от так упевнено, але на подібній ниві їздив Приватні детективи мають бути більш спостережливими. Я сівся до своєї машини, хлопці позабирались поруч. У чому річ, не приховуючи тривогу, запитав Валентин. Мені потрібно знати, хто приїхав на цій ниві, пояснив я. Схоже, він сидить у ресторані, я йду гляну. Хіба що разом, розвів руками Валентин. Таким кагалом на нас одразу звернуть увагу, не згодився я. А мені не потрібно бути упізнаним. Я сам. Ця людина не становить небезпеки. Відпадає Петровичу. Стояв на своєму охоронець. Як собі хочете. Ми не можемо перешкодити вам вести слідчі дії, але безпека. Не дай Бог, що? Ви навіть не уявляєте, що потім з нами. Ми від'їхали подалі від дерева і продовжували дискусію там. Становище особи, яка перебуває під охороною, мало масової зручності. Зрештою, ми з Валентином увійшли вдвох. Лише за півхвилини після того, як ще двоє відчинили двері і одразу пройшли в глибину зали. Я присів за крайнім столиком, сподіваючись, що мене не помітили. А помічати особливо не було кому. Зала виявилась майже порожньою і, затуляючись мені, я роздивився усіх. Офіціантка підійшла швидко і запитала, що ми замовлятимемо. «А немає у вас якогось окремого приміщення, типу кабінки?» – поцікавився я. «Є, але зайнята», – відповіла дівчина. «Тоді ми з вашого дозволу присядемо під отою фікус у кутку», – посміхнувся. «А ви принесіть нам щось на ваш розсуд. Перше, друге якесь м'ясне і сік, обід безалкогольний». Вона пішла, а я зручніше вмостився під гілками. Збоку мене затуляла дзеркальна колона, спереду – широка спина Валентина. Меню і далі приховували обличчя. Брякне хлопцям. Якби хтось ідав у ниву, нехай одразу маякують. Не дурні, знизав плечима мій охоронець, але все ж таки взяв слухавку. Це сталося на другому, коли я боровся з недосмаженим бівштексом. Боротьба давалась важко, бо від думок, навіяних несподівано, апетиту вже не було. Він вийшов разом з іншим чоловіком і завернув туалет. Що робила тут ця людина? Їв, гадаю, вирішив блиснути розумом Валентин. Ну, звісно, їв. Але що робив у Вишгороді за якихось 20 кілометрів від Бермуд? По Чумаку спробував уточнити я. Ні, тут, гадаю, усе знову зависло надовго. Дещо інше, але для тебе буде цікавим. А у тебе? І у мене є дещо цікаве, намагаючись не відволікатись від думок, промовив я. Гадаю, треба зустрітись, от і ви також розповісте. Давай завтра, запропонував він. А сьогодні? А це що, дуже важливо? Я зараз у відрядженні, відпадає. А де ви? Запитав я. У столиці, зітхнув Прокопчук, буду тільки завтра. Сам розумієш, сюди рідко викликають, щоб похвалити, так що я взагалі ніякий. Дивись, якщо це край важливо, то хіба увечері, пізно, повернусь сьогодні. Але це у випадку, якщо дійсно важливо і не можна по телефону. Кажи. Отже, Прокопчук зараз у Києві, принаймні для мене. Ну, загалом не питання життя і смерті, але хотілося б дещо прояснити. Тому все-таки, словом, якщо не важко і ваші колеги відпустять вас на 10 хвилин, вийдіть з кабінки до головної зали і присядьте зі мною під отим великим фікусом у куточку. Його правець тривав яких півхвилини, після чого майор отетеріло промовив. Ти що, тут? Ну, гаразд. За 2 хвилини він умостився поруч, відверто підозріло зиркнувши на хлопці. Фірма «Цербер», охорона, лаконічно пояснив я. Добре живеш, зауважив Прокопчук. Ну, кажи, хоча, може, якось без свідків? Я запитливо глянув на Валентина, той лише заперечливо похитав головою. Це майор Прокопчук з нашого обласного відділу, пояснив я, слідчий у Чумаковій справі. Одночасно гість витяг службове посвідчення і показав охоронцеві. Валентин неохоче підвівся і перейшов до протилежного кутка зали. То що стало, сховаючи посвідчення, запитав майор. Яка причина паніки? Їхав, пояснив я, і побачив майора Прокопчука у Вишгороді, тобто у безпосередній близькості від місця події. Здивувався, зателефонував йому. А він повідав, що зараз у Києві отримує пілюлі від начальства. Цілком закономірно виникла підозра, що його перебування тут пов'язано із Чумаковою справою. А я також нею займаюся, причому зі згаданим добродієм маю джентльменську угоду щодо обміну інформацією. Отака ситуація. До паніки, звісно, далеко, але й для повного спокою вже підстав недостатньо. Ну-ну, з розумінням кивнув Прокопчук. Гаразд. Інформації у справі не з'явилось. Їздив дійсно до Києва. На зворотньому шляху довелось такий гачок зробити. Завершити паперові нюанси з місцевими після наших спільних дій і... Теми з колегами завжди знайдуться, коли є бажання посидіти. Зрозуміло, кивнув я. Але яка потреба при цьому вводити в оману іншого колегу? Пробачте, звісно, що набиваюсь таки. Припини, га, попросив майор. Оце я маю по телефону жувати нюанси своєї подорожі. Поїздка, вона, як така, дійсно до Києва за орденами. Ось головне. Усе решта деталі не варті уваги. А якби я ще бабу зняв і застряг із нею десь на добу, то також мав би тобі це пояснювати. Гаразд, мої вибачення. Більше запитань не маю, не хочу затримувати. Толю, скривився Прокопчук, озираючись. Господи, дівчина, підійди, будь ласка. Нам по соточці налий, сонечко, за мій рахунок, хоча мені вже наче й вистачає. Останнє адресувалось мені. За кермом розвів руками я і роботи вдосталь, так що пробач. Добре, добре, це все відомо, замахав руками майор. Нічого тобі не станеться, по 100 можна. Щоб стосунки не зіпсувались через таку херню, ти краще послухай мене. Оце я тобі завтра-післязавтра збирався сказати. Дівчина поставила перед нами 2 келишки, і мій співрозмовник підніс свій, запрошуючи мене. Я без задоволення перехилив горілку і взявся за виделку. Так от, шановний, коли взяли ваших кривдників, я вас вітаю. І поїздка моя до столиці частково була пов'язана з цим. Я мовчав і дивився на нього. І тепер знову ж таки у зв'язку з такою подією я матиму до вас конкретну справу. Доведеться провести упізнання. Не буде упізнання, відрубав я. В масках вони працювали. Хапанули ви, хлопці, якихось лохів. А тепер робитимете цапами від бувайлами. Знайома процедура. Бог у поміч, тільки без мене. Отак от несподівано розпливсь у широкій посмішці Прокопчук. Щойно з нашого лайна виліз на якихось кілька років, а вже стільки гонору. Скажи, які ми тепер, приватне агентство, чисто працюємо, еліта? Але опізнання провести таки доведеться, можна просто зараз. А протокол прийдеш писати потім, і тоді вже пляшка з тебе. Він поліз до кейса і витяг звідти пластмасову коробочку. Навмисне до магазину ходив, виливав їдь Прокопчук. Запитував, яка тара має бути. Все-таки річ дорога, імпортна. А далі моя щелепа відпала, а очі полізли на лоба. На шматку розгорнутої тканини переді мною лежала шведська блешня, втрачена, як я гадав, навічно. Майор із задоволенням спостерігав ефект. Рука простяглась сама, і я взяв блешню з потрійним гачком. Ту саму, яка, можливо, врятувала мені життя. Розумію, продовжував під'юджувати слідчий. Рука досвідченого риболова вже упізнала рідну річ, хоч їх тисячами штампують. Але ти все-таки подумай, які ознаки напишеш у протоколі упізнання, типу якась там мікротріщинка на емалі або власноруч перегнутий кут загину гачків. Хоча взагалі-то дивись уважно. Ми ж цапа від бувайла підставляємо, може, й блешню у магазині придбали. Розкажи, попросив я, ну, будь ласка. Отак от, тепер, будь ласка. Ще обнімі мене, давай сюди, Прокопчук згріб мою блешню у кейс. Завтра у протоколі розпишешся, тоді віддам, може. Як взяли, спідлоба запитав я. Як? Професійні секрети. У Києві хлопчики влетіли, виконуючи замовлення. А я ж давав орієнтування ще тоді. Побачили у цього рану під оком. У бардачку блешню. Напевно, сподівався повернути тобі при зустрічі. Ось так. Відчуття від його розповіді було дивне. Живих взяли. Кого як? Твоєму не пощастило. Четверо їх було, двоє загинули під час затримання. Один поранений, але при свідомості, один неушкоджений. І ти з ними бачився? А як же, сидів на допитах, у протоколах підписувався. І про мене питав? Звісно, посерйознішав нарешті майор, звісно, питав. От тільки не коляться хлопці і не збираються. А що говорять? Про рану обійці п'яні отримав, хоча й висновок судмедексперта недвозначний. Гачками від твоєї блешні рани завдані, а про блешню на рибалку збирались, якраз після виконання завдання, на якому засип. Викрадення людини. Сергій Нечипір, власник ветеринарної клініки. Отже, це було більш ніж цікаво. А навіщо його викрадали? Прокопнувши, запитав я. Навіщо? Я так собі мислю. Ну, це має бути пов'язано якимось чином з розбірками у Мінфіні і арештом Ярмоленка. Рік тому, здивувався я. Рік тому. Тоді ж усе зависло. Івашкевич втік, гроші не повернули, судова справа тягнеться досі. Нещодавно Ярмоленко, кажуть, дав покази. Виявляється, капсулу з кодами рахунків Івашкевич, на якому офіційно висить звинувачення в організації всього цього, зашив під шкіру одному зі своїх псів. Або він, любитель, цілу псярню тримав, як вчкурнув Івашкевич. Пси невідомо куди поділись. Гадаю, дехто, хто був при справах, одразу почали за ними полювати. Наші вже пізніше дізнались, але факт, що пошуки тривають і досі, інакше грошенята хтось давно привласнив би. Так от, видно, хтось якимось чином вийшов на ветеринара цього, не чипора. А той почув небезпеку і звернувся до органів. Там цілу операцію організували. Дали викрасти, хотіли подивитись, на кого виведуть. Хрін там вивели. А чому саме цього ветеринара? Він що, зізнався у тому, що зашивав капсулу? Не знаю, розвів руками Прокопчук. Але якщо взяли його в оборот, то, очевидно, чимось зацікавив. Тут ще інший зв'язок є. Нечипір – це двоюрідний брат одного клерка, який також працював у Мінфіні, і зник за незрозумілих обставин тоді ж. Досі ніхто не знає, де він. А прізвище як? Та маючи хвилювання запитав я. Прізвище зараз. Максюр, здається, чи... Максюрку? Ні, ну щось схоже. Та яка різниця? Той Максюр, чи хто він там такий? Кажуть, не міг мати доступу до цих механізмів, але хто їх зна? У тій кухні сам чорт ногу зломить. Максюта, подумки промовив я. Максюта. От воно як. Тепер і цей бік справи відкривався переді мною, якщо не в усіх деталях, то принаймні загально. І головним висновком, хоч як не дивно, було те, що я все-таки на правильному шляху. Розділ 51. По обіді, коли ми вже під'їжджали до міста, телефон мій засигналив номером, від якого усе стерпло. Він. Ну, де ти було запитання? Доїжджаю. Якщо бажаєш, можеш просто зараз до універсаму, я підсяду до тебе. За годину, пообіцяв я. Відчуття розв'язки відбирало глузд і змушувало тиснути на педаль. Він сів поруч зі мною, посміхаючись у густі вуса, подав руку. Потім взяв мій телефон, що лежав на передній панелі поруч з кермом, і, набравши комбінацію, показав мені екран. Що це за номер? Гадаю, той, який тебе цікавить. Отак зразу усередині почало жахливо млоїти, відбираючи мову. А звідки ти взяв, що це він? Професійні секрети, скромно посміхнулися вуса. Ні, так не піде, усе надто серйозно, надто. Я мушу бути певним, поясни. І що, ти вирахував його, засік, де він є? Ставлячи це запитання, я весь буквально тремтів. Наче мажор, застиглий у стійці над передпілкою, що заховалась у траві. Отак зразу, у тон мені скаламбурив гість. Ти вже хотів мед та лопатою гребти. Так, чому ж, якщо номер відомий, це ж для тебе як два пальці, ну чого смієшся? Без питань, якщо телефон увімкнений. А якщо вимкнутий, то вибачай, словом така ситуація, слухай мене. І він зібрався з думками. Бо та журналістка твоя учора, після того, як ти мені зателефонував, поїхала, знаєш куди? Ти мовчки дивись на нього, очікуючи почути найнеймовірніше. Просто до тебе, уяви собі, попрямі. А звідки ти знаєш, де був я? Питання моє звучало більш, ніж дурновато. Здається, я тобі не казав. Ти що, нинішній? А ти хіба вимикав свій телефон? То чому мені не знати, де ти був? Отак просто подивився на випадок чого, поцікавився. І був ти на час здійснення дзвінка до мене у селі Гамари Вінницької області. І навколо нього крутився, в основному на захід від села. А журналістка твоя тим часом на роботі сиділа, в офісі телеканалу «Мрія тебе». Там вона працює. Я мовчки кивнув. От бачиш? Так от, за півгодини після твого дзвінка вона зірвалась і поїхала до тебе. Їхала автомобільною дорогою. У Вишгороді була у кількох місцях, потім повсагнала до села Гнідичі і знову повернулась. Коли їздила до Гнідичів, то була від тебе кілометрів так зо 3, якщо по прямій. Потім ти повернувся до Вишгорода, а вона за тобою. А у Вишгороді якийсь момент ви взагалі перебували практично поруч, може й бачились. Ночувала у районному готелі. І повернулась додому перша. За 2 години до тебе. Зараз вона у себе вдома на вулиці Гоголя. Сподіваюсь, не треба тобі пояснювати, як я це встановив. Бо ти якийсь тормознутий сьогодні. Ні, це зрозуміло, остовпіло промовив я. Знаючи її номер телефону, ти легко з 3 точок встановлював місця її перебування. Ти колись пояснював. Але чому вона поїхала за мною після мого дзвінка до тебе? Не знаю чому, це вже тобі з'ясовувати. І регулярно, практично весь час, вона телефонувала до різних абонентів. Але, зауваж, жодного разу на цей номер. І він постукав пальцем по екрану мого телефону, де застигли набрані ним цифри. І їй також постійно телефонували. І жодного разу з цього номера. То де ж ти його узяв? Я почувався повним ідіотом. А весь цей час разом з твоєю журналісткою, не відстаючи від неї ані на крок, їздив ще один номер, аж від нашого міста, і до села Гнідичі з нею катався, і у готелі з нею був. Напевно, телеоператор її з «Мрії тебе», знизав я плечима, усатий, з камерою, високий такий, бачив його. Може, й у ліжку з нею лежав, нам то що з того? Може, й лежав, погодились вуса, але от що дивно. Жодного разу до цього, як ти кажеш, телеоператора гусатого ніхто не зателефонував. Жодного. І він також нікуди не дзвонив. Га, чого б то? І що, не зрозумів я? Тебе це не дивує? Ну, припустимо, дивує. За 2 дні мав би хоч хтось. І що? А те, фуса нервово похитали головою, що у роздруківці попередніх дзвінків отого, як ти кажеш, телеоператора, є лише один телефончик, і все. Взагалі, лише один за увесь час існування номера. Не здогадуєшся і ти? Оцей, у повному розпачі, я простяг свій телефон на екрані. Інший телефон з іншим номером, призначений тільки для дзвінків. Важко було повірити, що все-таки до Чумака, який мав десь сидіти тихо, настільки тихо, що боявся тримати свій телефон увімкнутим. Це була цілком резонна пересторога з її боку, але вона ж її і згубила. Я зрозумів механізм їхнього зв'язку. У разі потреби Чумак мав увімкнути свій телефон і набрати запасний номер Світлани, з якого вона розмовляла з ним і лише з ним. А мій співрозмовник доволено кивав головою, дивуючись моїй несподіваній загальмованості. «І скільки часу існує цей номер?» – запитав я. «Ну, той, що начебто водить із собою Світлана. Обидва існують трохи більше 6 місяців. І від лютого минулого року, підглянувши до записника власного телефону, він назвав точну дату їхнього першого зв'язку. Це було за 4 дні до зникнення Чумака. От тепер дійсно усе. Я зіткнув глибоко, так, наче лише тепер остаточно штовхнув оту непомірно важку снігову кулю. Вони планували зникнення і встановили собі таємний канал для зв'язку упродовж усього часу перебування письменника у підпіллі. Здавалось, абсолютно безпечно. 2 номери, які належать невідомо кому, у стільниковій безодні. Хто і як може встановити, що говорять по ньому Чумак зі Світланою? Виявляється, усе можливо. Останній дзвінок був 2 дні тому, резюмував мій компаньйон. А перед тим ще 10 днів тому, а перед тим ще 2 тижні. Отож резонно думати, що днів за 10 вони зв'яжуться знову. Тоді з'явиться можливість вирахувати місце перебування цього номера з точністю до кількох десятків метрів. Але у мене немає 10 днів. Вуса лише розвели руками. Кулаки мої стиснулися самі собою. Чумак без перебільшення був на відстані протягнутої руки. Протягни і бери. Але для цього потрібна була одна маленька умова, ну зовсім маленька, щоб він увімкнув телефон. Хоча б на кілька хвилин. І тоді той, хто сидів зараз поруч зі мною, долучивши людей на 3 різних операторах і створивши таку собі тривимірну систему координат, швидко вирахував місце його перебування з точністю до кількох десятків метрів. Після цього мені залишалось тільки дістатись туди. Та було у цих розрахунках одне але, і воно гризло мене, змушуючи краятись важкими сумнівами. Чому Світлана практично одразу після мого дзвінка зірвалася з місця і поїхала до мене? Що це могло означати? Принаймні те, що вона якимось чином знає про мої справи. Але чому тоді не доїхала, повернувшись назад у Гнідичах, коли до мене залишалось якихось 3 кілометри? Якраз у цей час я виїхав до Вишгорода, так виходило. А навіщо? Не прибрати ж мене власноруч, жінка як-не-як. Та ще й персона моя при такій охороні – дурниці. Але ж поїхала сюди, не куди-будь. Я їхав додому і намагався прорахувати її дії у такій ситуації. А що як за моїм номером також велося спостереження? І Світлана таким чином дізналась, що я розкрив їхній секрет. Невже таке можливо? А чому ні, якщо сам я подібним чином стежу за нею? Нехай, припустимо. І найлогічнішою за таких розкладів з її боку була б спроба попередити Чумака, не дати йому увімкнути телефон. Ось що насамперед мала б зробити Світлана, якби дізналась про мої плани. Тоді, враховуючи, що телефон Чумака постійно вимкнутий, вона мала б їхати до нього сама особисто, якщо знає, де він перебуває. Не дати увімкнути йому телефон. Дійсно мала. А поїхала до мене і не доїхала. Зупинилась за 2 кроки у Гнідичах, саме у той момент, коли і я повернув назад. Отже, кілька годин тому Чумак був зовсім поруч зі мною. Тобто, навпаки, я поруч із ним. Чому ні? Дійсно, чому ні? Але тоді Світлана мала б принаймні вимкнути свої телефони, щоб я не міг відстежувати її шлях. Цього вона не зробила. А може, не зробила навмисне, адже я міг би запідозрити, що вона здогадалась. До того ж, зовсім не обов'язково, щоб їздила за мною сама Світлана. Це міг бути її телефон, а виконувати доручення могла зовсім інша людина. І тоді мені важко вважати себе у цій ситуації мисливцем. Швидше дичина. У голові моїй укотре все переплуталось. Але ще нічого не було втрачено. Нехай навіть тепер я вже далеко. Нічого. Запах чумакового сліду однаково міцнішав. Відчувався скажений запал. Завтра я розроблю докладний план дій. Умовлю Густавсона з Антонюком почекати ще тиждень, махнувши рукою на усіх рештах. Випрошу охорону. А ні, то сховаюсь сам, також умію. І чекатиму повідомлення з точними координатами його потаємного місця. А Чумак, отже, буває, невже він і досі там, кілька годин тому, руку простягти? Наступна думка взагалі розвеселила. Хоч як крути, виходило, що Чумак дійсно зник у Бермудах. Все в мені бажало діяти зараз, не чекаючи завтра. Було ще не пізно. По черзі набирав телефони своїх замовників, усіх, крім Світлани Камінського, але ніхто не відповідав. Це виглядало дивно, і, облишивши їх, я вирушив до офісу «Мрії тебе». Дасть Бог мені пощастить, і Світлана досі на вулиці Гоголя, і тоді, можливо, кинута дуже недоречна фраза міцно засіла у голові і не хотіла звідти вилазити. І не цікавило мене, чи дійсно могла Світлана спати зі своїм телеоператором. Цікавило дещо інше. Відчуття було таке, наче тицнув пальцем у небо, розраховуючи влучити. Звісно, на роботі її не було, і до приміщень мене не пропустили, проте, дізнавшись, що розшукує Світлану саме я, він вийшов до вестибюлю. Високий молодий чоловік з вусами, який тримав тоді камеру на сходовій клітинці. Пастка, яку розставив я на цього звіра, була безсумнівно примітивною. «Пробачте, Борис, якщо не помиляюсь, ви можете передати це пані Світлані від мене?» – запитав я, передаючи йому запечатану листівку. Костя знизав той плечима. «Чому ж ні? Передам. А ви їй не телефонували? Зателефонуйте, ви ж маєте номер. Якщо треба, вона під'їде просто зараз». «Ні, це не терміново», – посміхнувся. «До речі, мій номер змінився. Я записав його просто на листівці. Нехай сама набере, якщо вважатиме за потрібне». Оператор покрутив у руках чистий білий чотирикутник і скривився. «Немає нічого». «Ой, пробачте, виявляється, забув. Запишіть самі, 8...» Не даючи йому оговтатися, почав диктувати. Хлопець виявив з повним недорікою, тому що, мацнувши по кишенах, взяв завбачливо подаровану мною ручку. І, склавши пальці так, як доволі важко уявити нормальній людині, почав писати. «Ось де ти заховався». Він рушив сходами догори, а я повернувся таки ще раз до вестибюлю і, вдавши повний склероз, запитав охоронця. Ось як. Виходило, Світлана забрала свого кавалера на «Мрію тебе» майже одразу, і, навмисно складаючи матеріал про штат Камінського, не подала його. Він на колективній фотографії хлопця також не було. Напевно, він і знімав. Кому ж це робити, як не професійному оператору? Ну, звісно, ще. І це означало, що хлопцям моїм доведеться негайно вирушати до Києва. Усім трьом з міркувань безпеки, адже такої охорони, як я, вони не мали. Розділ 52. А події самі не бажали чекати до завтра. Вони хотіли розгортати сьогодні, уже, причому стрімко й непередбачувано. Це навіть не нагадувало картковий будиночок. Усе, що я набудував, просто кануло у прірву. Миттєво, наче під час землетрусу, у розлом земної кори. А поховала усе за іронією долі та сама подія, що й заварила – дзвінок Андрійовича. Він і не дав мені піднятись у супроводі охорони додому. Важко було сказати, що могли означати такі його інтонації, але не розпитуючи, я завів машину і погнав на протилежний кінець міста. Вони сиділи у маленькій кабінці – Антонюк і Густавсон, а між ними мій колишній шеф. Пляшка коньяку була майже порожня. І якщо на депутатові його дія практично не спостерігалася, то німець чи то пак швед був уже свій у дошку і одразу почав ляскати мене по плечах, заплітаючи щось по-своєму. Не передбачаючи нічого доброго, я мовчки глянув на Андрійовича. «Ну все, замість привітання», – сказав він, – «можеш розслабитись». «У плані», – не зрозумів я. «Анатолію Петровичу», – почав Антонюк, підсовуючись до мене, виймаючи чорну папку, – «тут така справа. Якщо ви пам'ятаєте, ми, тобто замовники ваші 5 осіб, підписували з вами як керівником приватного агентства таку угоду. От». На стіл ліг друкований аркуш, зміст якого я знав практично на пам'ять. «І що?» Не намагаючись надати своїм інтонаціям хоча б трохи привітності, запитав я. «А те, що у цій угоді під пунктом 6.2 сказано, що будь-яка зі сторін при бажанні може розірвати цю угоду у будь-який момент. Правда, з деякими умовами. Тобто, якщо стосунки припиняються з нашої ініціативи, то це необхідно погодити з усіма членами групи замовників, і вам має бути виплачена сума за кількість відпрацьованих днів. За досягнення Ваші ми платили добре, хоч такої умови не записано взагалі. Ви згодні? Так, залишалось кивнути мені. І прекрасно, зарадів народний слуга. Тоді ось документи, згідно з яким усі ваші замовники погоджуються з необхідністю припинити пошукові заходи. Ось, підписано усіма. Особи засвідчені нотаріально. Ще один аркуш ліг на стіл переді мною. Густавсон ліз із незрозумілими, принаймні для мене, зауваженнями і страшенно заважав зосередитись. Андрійович, уздрівши, як я закипаю, налив йому. Документ був зовсім свіжий і містив не лише сьогоднішню дату, а й годину підписання. Ось чому ніхто не бажав відповідати на мої дзвінки, адже у цей час якраз і вирішувалось, що ж робити далі зі мною. Я підніс аркуш ближче, під самі очі, які раптом почали погано бачити. Оленин підпис стояв у належному місці, акуратно опроти прізвища. Швидкий, упевнений розчерк, рука жінки, що не належала до усіх, не мала сумнівів, ставлячи автограф. А ось вів свої Антонюк і ваша зарплатня, потенна, так би мовити, за угодою у міжнародній валюті. Прошу перерахувати. Вірю, знизав плечима я, немає потреби. Ну, тоді. Депутат зробив широкий жест, як руками, так і усмішкою. Потиснемо руки і залишається тільки налити. Я мляво торкнув протягнуту долоню і запитав. А пояснень можна попросити? Звісно, ви не зобов'язані. Усе законно. І все-таки, хотілося б знати, чому так несподівано відпала потреба у моїх послугах і що мені робити зі своїми надбаннями. Купіть собі машину гідну, здивувався Антонюк. А оце дрантя німцеві поверніть, хай їздить, ось. І з охороною щодень можете вишивати. Круто так. Усе заплачено, фірма грошей назад не поверне, так що їздять до післязавтра з Церберами, нехай працюють. Ви не зрозуміли, ледве стримуючи лють, пояснив я, з надбаннями слідства, мого слідства. Інформацією, яку я зібрав і якою володію. З нею що робити? З нею можете собі залишити на пам'ять. Усі відомі люди на старість пишуть мемуари. От і ви користаєте. Ви ж будете найвідомішим детективом сучасності, принаймні у нашій країні. А писати, я чув, умієте. Дякую, промовив я, забираючи гроші і свої примірники документів. Було приємно спілкуватися. Хлопці з охорони, що пропустили повз вуха Антонюкові заштрики, мовчки рушили за мною. Не поняв, почулось позаду. Анатолію, ну як же так? Не по-людськи якось, та й причини ви ж самі хотіли знати. Толю, чулося, як Андрійович з гуркотом підхоплюється зі стільчика. Толю, зачекай. Я лише підняв руку на знак вибачення. Андрійович наздогнав мене аж на дворі. Ну, ти даєш, можна інфаркт дістати, за тобою бігти. Чекай, дай віддихатись, Толю, та станьте на кінець, бляха-муха. Уже стою, відрапортував я, відчиняючи дверцята джипа. Німець нехай сам за ключами приїжджає. Я пішки додому не піду. Не було такої угоди, ніде не записано. Толю, завжди, слухай мене. Ідемо, повернемось, по сотці вип'ємо, це не завадить. А хрін цей зараз німця додому потягне. Ти ж бачиш, гість зовсім ніяк, і ляже ось-ось. А ми залишимось і спокійно поговоримо. І Прокопчук підійде, казав. Я про що? Не хочу, відрубав я. Кажіть тут, як маєте що. А по сотці ні, у мене завтра день напружений. Чого раптом, не зрозумів Андрійович? Як чого? Хіба детективну агенцію ліквідують? Ні, звісно, розвів той руками. Хто ж може ліквідувати? Вона твоя. Ну, от, треба працювати. А у тебе що, клієнти вже є? Я сам тепер буду своїм клієнтом, ясно? Он я витяг і потрусив грошима. Бабла вистачає, щоб оплатити. Придурок, визвірився колишній шеф. Дурня кусок. Не навчила тебе попереднє життя. Ану, сідай в машину. Сідай, кажу. І не чекаючи, він усівся на пасажирське місце. Мені нічого не залишилось, як сідати за кермо. Толю, дорогенький мій Толю, ти послухай раз старого дурного начальника, нехай навіть колишнього. Їдь додому і виспись, поки охорона при тобі. А завтра зрання іди до Світлани і знімися у передачі. Розкажи, як ти шукав і що знайшов. І повідом, що пса знайшов Чумакового, і тепер сам їздитимеш з ним на полювання, оскільки пані Олена на нього не претендує, зрозумів? А усі, як ти кажеш, надбання ти вже передав слідству офіційному. І зробив ти усе, що міг, і більше нічого зробити не встиг. Камінський у даному випадку те саме, що й Гладкий. А Гладкий – це надія країни. Ти добре зрозумів мене, Турку? Гладкий – надія нашої довбаної країни. Структура, яка за теперішніх часів може гнути що хоче і куди хоче. І якщо Гладкому потрібне термінове припинення твоїх пошуків, отже змінилася ситуація і з'явились інші ідеї. А у нашому відомстві, я сподіваюся, ти незакінчений придурок, і я можу тобі це сказати. Так от, у нашому відомстві шепіт такий пішов, причому конкретний шепіт, начебто знайшли Чумака. Одні кажуть самого Чумака, інші машину зі слідами його загибелі. Словом, точно ніхто не знає. І займається тим знаєш хто? Клепарський особисто. От хто. А Клепарський позавчора був знаєш де? У Вінницькому обласному відділі і у Вишгородському райвідділі. І по району їздив. Кіпішу стільки було, що й до нас докотилось. І я гадаю, був він там не просто так. Ти ж у тих місцях добряче нарив. Не знаю, там пропав Чумак чи ні, але тепер, якщо фабрикувати щось, то там стопудово зручніше. Ну от і думай, якщо такі сили зацікавлені, то зліплять будь-що. Звісно, те, що влаштовуватиме тих. І після цього, якщо не дай Бог, ти викинеш щось таке, що не вписуватиметься у вибудовану систему, ти розумієш? Зникнеш, як в електромісорубці. Так зникнеш, що ніяка курва генетична експертиза потім не встановить, де з тебе фарш, а де не з тебе. Ти зрозумів, Бовдуре? Андрійович, який сидів весь час нахилений до мене, зрештою відкинувся на спинку і перевів подих. І я гарантую тобі, що у випадку, якщо зробиш так, як я кажу, нічого тобі не загрожуватиме. Можеш сміливо, без охорони, по усій країні, як Чумак, швендяти. Невигідно їм буде прибирати попередника, щоб сіяти сумніви щодо власних здобутків. Так що піди, привселюдно скинь вантаж непотрібний і живи спокійно. І мою стару совість не вантаж, і без того тяжко. Чорти б його. Час на пенсію. Дверцята зачинились так тихо, ніби він вже й не мав сидіти після усього, що робив упродовж години, аби переконати мене. Дуже повільно, десь на задвірках свідомості я починав розуміти. Поступово починав. Звісно, Андрійович мав рацію. І тепер я вже іншими очима дивився на події останнього дня, знаходив їм інше трактування. Он, що означало перебування Прокопчука у Вишгороді. Он, що, виявляється, означала поїздка Світлани до Гнідичів. І не мій дзвінок до людини, яка негласно забезпечувала мене даними через мобільного оператора, послужив пусковим моментом. Зовсім ні. Увечері напередодні їй запропонували поставити підпис під документом, який зараз лежав у моїй теці, а отже, одразу вона зрозуміла, що заварюється щось таке, а в неї хоч і настали на легкі часи, також були знайомства в різних гілках влади, як і в органах внутрішніх справ. Послуги відомих журналістів потрібні усім. Тому інформація, яку мені щойно злив Андрійович, Світлана здобула ще раніше. Вона швидко збагнула, чого Клепарський, керівник такої структури, генерал, другу добу товчеться у Вишгороді, поблизу місця начебто зникнення Андріана Чумака. От і рвонула зі своєю знімальною групою туди, а я гадав Чумака попередити. Напевно, і зараз риє землю від душі, використовуючи усі зв'язки, а також власну чарівність. А у тому, щоб тримати і далі руку на пульсі механізму пошуку письменника, вона зацікавлена неабияк. Хай там що, я продовжувала вірити у це. І вже зовсім пізно увечері я отримав ще один подарунок, цього разу доволі приємний. Телефонували хлопці, які ще зранку поїхали до Києва. Ніна Васильівна опізнала високого чоловіка з вусами, зображення якого показав їй Сергій. Це був телеоператор «Мрії тебе» Костянтин Павличенко, який вдерся тоді разом з Світланою на мою сходову клітину. Щоправда, прийшовши по мажора, і він був без вусів і мав іншу зачіску. Це був повний розпач. І я вже не вірив, що завтра зранку підведуся з працездатною головою і новими ідеями. Час зливати воду. Останнім бажанням було зателефонувати Олені і подякувати за підтримку. Але навіщо? Що від неї залежало? А отже, навіщо зайвий раз псувати нерви жінці, яка намагалась не належати до усіх? Я поселив Валентину у сусідній кімнаті, хоч він і відмовився категорично, а сам зачинився на ключ у своїй, розуміючи, що також спати не зможу. Була 2:00 ночі, і життя за вікном давно заспокоїлось. Біля джипа Густавсона примостився один з туксонів охоронної фірми, і у ньому також не спали. До закінчення наступної доби вони мали мене охороняти. Ще 22 години. Купа часу. Притуливши напівнахиленого стільчика до зачинених дверей, я все-таки мостився на дивані і поклав пістолет поруч із собою. Зайві перестороги, хоча тому, що не захиститись від м'ясорубки, яку так художньо змалював Андрійович, пістолетом з гумовими кулями. Розділ 53. Зранку наступного дня, почищений та виголений після кількоденних тинянь бездоріжжям, ополіснутий холодним душом, який вилили на мене Густавсон з Антонюком, наче нова копійка, я з'явився біля офісу телеканалу «Мрія тебе». Обличчя Світлани не виражало здивування. Коли, вийшовши з машини, вона побачила мене у супроводі охорони на двох туксонах. «Доброго дня», – посміхнулась вона, не так широко і впевнено, як завжди. «Що ж ви не зателефонували? Що за фокуси з листівками? Мене могло й не бути. Я вранці збиралась їхати, навіть думала не заїжджати сюди. А ви далі при охороні?» «Звісно», – розвів я руками, – «моя персона, навантажена таємницями, тепер дорого коштує. Як відрядження?» «Як завжди, змучена і невиспана», – поскаржилась Світлана. «І безрезультатно», – співчутливо додав я. «А чому ви так вирішили?» – мить розгубилась вона. «А як ви думаєте, чому?» «Поворушіть сірою речовиною». Словом, я видав надтягнуту посмішку. «Є розмова, пані Світлана, розмова серйозна. І конкретні пропозиції. Ви ж хотіли Чумака? Ну ось, я готовий виконати ваше бажання». «Ви, я правильно зрозуміла, так? Ви ж начебто вже не займаєтесь цим. Принаймні, я разом з іншими підписала розірвання угоди. Воно що, ще не дійшло до вас? Ну, цей документ. Вам що, не повідомляли?» «Світлано, я із задоволенням спостерігав її розгубленість. До чого тут документи? У мене з вами особисто була джентльменська угода. Хіба ви забули? Я давав вам обіцянку, що коли знайду Чумака, то що віддав його вам. Вам і тільки вам. Брали ви з мене таку обіцянку?» «Ну так, а...» «От я й виконую. Ми ще потім з вами роман збирались закрутити. Що, забули? Хоча, якщо воно вже вам не потрібно, віддам комусь іншому, охочих багато». «Заждіть», – рішуче перервала Світлана. «То ви що, знайшли його? Ви це хочете сказати?» Я дивився просто на неї, упритул, намагаючись прочитати по обличчю усе, що могло б мати якусь... «Розумію», – Світлана зрештою оговталась і почала демонструвати незворушність. «Але у нас цілком безпечно. І своя охорона, як бачите». «Бачу», – посміхнувся я, – «але або з охороною, або до ваших конкурентів». «Навіть так? Ну, гаразд», – знизала вона плечима. «Якщо це ваша умова, але я мушу узгодити це з керуючим. Ви ж пропонуєте мені пустити озброєних людей у наше приміщення». «Немає потреби», – заперечив я, – «поговоримо у моїй машині, а далі побачимо, йти до ваших приміщень чи ні». «Ну, гаразд», – скривилась вона, – «ви так обставляєте, можна подумати, що саме я встановлю для вас загрозу. Зараз, буквально 2 хвилини, я мушу дати деякі розпорядження». Подумати можна про будь-що, а от щоб приставити охорону, яка коштує зовсім не дешево, потрібні серйозні підстави. Сідайте зараз, я рішуче вказав на дверцята. Поки ви даватимете свої розпорядження, я вже говоритиму у прямому ефірі на іншому каналі. Відпустити її зараз, навіть на 2 хвилини, я не мав права. Так, був, звісно, шанс, що, опинившись на самоті, ця незворушна жінка просто зараз нервово висмикне телефон і зв'яжеться з ним. Нехай навіть відомий мені номер завжди поза зоною. Не можна відкидати, що у них щось було передбачено на такий випадок. Чумак міг мати ще один телефон, завжди увімкнений, з номером, яким ще не користувався ніхто і ніколи, і який через це жодним способом не міг бути визначений. Була, як не кажи, імовірність, що Світлана от просто зараз терміново зв'яжеться з ним, аби поставити лише одне запитання – ти на місці? І тоді оце саме місце одразу стане мені відомим. От тільки дуже великим у цьому випадку ставали шанси не знайти потім там Чумака. Він міг знятись негайно і тоді... Я не бажав так ризикувати, хоча, йдучи іншим шляхом, ризикував не менше. Та що вдієш, це вже була дійсно гра ва-банк. Нічого не розуміючи, вона всілась на переднє сидіння, а я за кермо. «Це і від мене вас охороняють?» – здивувалась Світлана. «Від усіх!» – безапеляційно заявили зовні, зачиняючи дверцята. «Вони лише чесно відробляють гроші», – розвів я руками. «Та з мого боку немає жодних заперечень, особливо після усього, що сталося». «А що сталося?» – не зрозуміла вона. «Спробували усунути, коли надто близько підібрався до Чумака. Пощастило, невже вам не повідомляли?» «Ну так, хоча у подробиці не вдавались», – вона на мить замислилась. «А ви такий закритий, що другий раз і питати не наважуюсь. А я думаю, вам розповіли усе, і знаєте ви більше, ніж робите вигляд. Ну та менше з тим. То що з Чумаком? Берете? Я маю на увазі справжнього Чумака, а не ту повну лажу, яку ви вже 2 дні рознюхуєте під Вишгородом. Хоча, може, вона більше вас влаштовує». «Чому ви говорите натяками?» – стала дибки Світлана. «Якби я знала більше, то накидалася б між вами і другими такими розумниками. Говоріть конкретно, що ви пропонуєте?» «Хочу зробити заяву на телебаченні про справу Чумака, як ви розумієте. Обов'язково у прямому ефірі. Причому з відповідною попередньою рекламою. Ви ж знаєте, як це робиться. Сьогодні увечері у прямому ефірі виступатиме директор детективного агентства Анатолій Рибак про справу Чумака. Детектив стверджує, що розкрив цю справу і хоче, щоб це відбулось у прямому ефірі. До речі, про моє ставлення до вишгородських подій ви також скажете. Після його заяви за деякий час наша знімальна група у супроводі охорони, оскільки на нього вже були замахи, попрямує до місця, де ми побачимо корифеї вітчизняної літератури в тому вигляді, у якому він є зараз. Ми проведемо кілька днів, годин чи хвилин у приємному товаристві пана Рибака, якому вдалося зробити те, чого більш ніж за півроку не змогли. Ви з глузду з'їхали. Вам вже видніше, як обставити це шоу, щоб здерти побільше з ваших рекламодавців. У цьому плані я ні на що не претендую». «Ви з глузду з'їхали», – повторила Світлана. «А хто мені дозволить це зробити? Я не вирішую таких питань. На телеканалі є керівництво. І таке можливо лише у тому випадку, якщо ви пред'явите докази усього, що тільки не сказали. Незаперечні докази. Якщо ж ні, про це не може бути мови. І Чумака приберуть ті, від кого він сховався. Ще до приїзду вашої, тобто нашої знімальної групи. Або ж...» «Що або ж?» – Світлана нервувала дедалі більше. «Або він вислизне сам, якщо ще зацікавлений у власному зникненні». «Отже, ви стверджуєте, що Чумак живий?» Уперше за всю розмову Світлана подивилась мені в очі. «Звісно, пані Світлана», – розцвів я. «До вас ще не дійшло, звісно, стверджую. Але якщо це для вас не новина і вам не цікаво...» «Ви плетете таку нісенітницю?» – похитала головою вона. «Мені надзвичайно цікаво. Я не відмовляюсь і хочу з вами співпрацювати, але ви мусите надати докази, що знайшли його. Інакше ні з вами, ні навіть зі мною на телеканалі говорити не схочуть. Ви розумієте це? Ви знаєте, скільки коштує година прямого ефіру. Ви уявляєте, що світить мені, якщо це виявиться булькою? Ще недавно ви готові були днювати і ночувати зі мною у прямому ефірі», – вів своєї я. «Що змінилось тепер? Яка причина? Чи не у тім, що не купився на ваші одеські штучки?» «Господи!» – вона безсило похитала головою. «Анатолію, увесь геть чисто шарабани поїхали, очевидно через те, що хтось почав ставати вам на хвіст. До чого тут я? Ви поводитесь як дитина і ставите мене у дурне становище. Мені набридли ваші ідіотські ігри, ви блефуєте, і я це бачу, тільки не можу збагнути, чого добиваєтесь. Ви самі себе ставите, і мій терпець також почав уриватись. Послухайте мене, Світлано, уважно послухайте. Я знаю, що ви знаєте, де він. Для мене це встановлений факт, зрозуміли? І враховуючи, у яку халепу я потрапив, мені тепер нічого не залишається, як іти на пролом. Тепер ви для мене єдина ниточка, яка веде до нього, ба більше. Для мене факт, що ви замішані по вуха у його зникненні. Мене покинули усі, але я маю розум, руки і, уявіть собі, детективну агенцію. Найголовніше, забув сказати, багато дурості у голові, і я не відпущу вас. Переслідуватиму доти, доки не розкрию, у чим справа. І тоді віддам вас у руки правосуддя, А почну з того, що розповім на всю країну те, що знаю на даний момент, на іншому телеканалі, сьогодні. І сьогодні ж передам усе, що маю слідчому. Хіба мене встигнуть прибрати з другої спроби, проте зробити це ще добу буде не так легко. Втім, як бажаєте, я пропоную вам змову. Моя вимога така. Ви розповідаєте мені усе, що знаєте, правду, і показуєте Чумака. Це обов'язково. Чумака? Світлана вигукнула це так, що міг би почути й сам зниклий письменник. Ви щойно переконували мене, що знаєте, де він. Ви ж збирались вести до нього знімальну групу, а тепер я маю вам його показати? Анатолію, здається, ви почали конкретно блудити. Та ні, стримано посміхнувся. Усе контролюю. Я ж не... Вона навіть не поворухнулась. Мовчав і я. Хвилини тяглись. Відчуття було таке, наче тицьмо пальцем у небо. Усе, їдемо. Повернув ключ у замку і взявся за кермо. Охоронець елегантно відчинив пані дверцята. Світлана продовжувала сидіти нерухомо. А потім нарешті промовила. Ви знаєте, коли я уперше з вами стикнулась, то зразу побачила, що ви людина важка і незручна. Але про те, що ви маніяк, якось не думалось. А ваша справа, ким мене вважати, знизав я плечима. Ви також мені не симпатичні, як людина. Але зараз для мене має значення лише одне. Ви обманювали мене. Рік тому ви були з Чумаком упродовж 3 днів у степу поблизу села Гамари. Є там таке відлюдне місце. Ви знаєте, ви були з ним там, під проливним дощем. Приїжджали туди до нього. Саме там він передав вам зошит з недописаним романом, який ви потім віддали мені, збрехавши, що вкрали його значно пізніше. Так це все ви по зошиту встановили? Істерично гиготнула Світлана. Немає значення, розвів я руками. Головне, що встановив. Ваші з ним бермудські подорожі – факт. І пес-двійник, здобутий обманним шляхом у Києві, також ваша робота. Усе. Цього достатньо, щоб я став маніяком і почав переслідувати вас. Не буду пояснювати вам, як встановив це. Професійні секрети, знаєте? Але я не телепень. І тепер буду головним джерелом ваших проблем, як і ви моїх, до речі. Отож, усе справедливо. Я бачив її розгубленість. Вона пробивала крізь зовні незворушний вигляд цієї жінки, хоч як вона прагнула затиснутись і сховати її. А ще сумніви, вагання. На початку нашого спілкування Світлана задіяла усі необхідні механізми захисту і поводилась відповідно. І всі зусилля спрямувала на те, щоб не було викритою, не потрапити до якоїсь з моїх хитромудро розставлених пасток. Тепер її поведінка змінилася, система захисту почала давати збої. Світлана паралельно думала про щось інше, я бачив це. Її висновки, відповіді вже не були чіткими і народжувались значно повільніше. Воно й не дивно. Навіть така розумна голова не могла одночасно вирішувати кілька завдань, обдумувати кілька проблем. Мені потрібно вийти на кілька хвилин. Тепер вона дивилась просто мені в очі, не приховуючи до мене теплих почуттів. Як жінці, розумієте? І я не хочу, щоб за цей час ви поїхали на інший телеканал. Останнє вона промовляла майже по складах. Обіцяю вам, що за цих кілька хвилин не поїду на інший телеканал, у тон їй відповів я. І, звісно, не затримую вас. Але хочу попередити про одну річ. Це був мій останній козир у цій грі. Якщо він не спрацює, далі нічим буде бити. Я вивів на екран свого телефона номер, що мав належати Чумакові, і показав їй. Не раджу вам робити цього. Ви розумієте чому. Як тільки цей номер увімкнеться, або навіть другий запасний, то про його місце перебування одразу дізнаються інші люди, задіяні у пошуки, і у яких я не впевнений. І тоді питання, що робити з Чумаком, вже не буде суто нашим. І я втрачу можливість впливати на подальші події. Зараз же тільки ми з вами вирішуємо, що робити далі. Світлана довго дивилась на екран, так ніби вирішувала, чи знає його на пам'ять. Насправді ж вона думала, зважувалась, ніяк не могла. Ще раз, будь ласка, терпляче повторив я. Наразі це лише наша з вами таємниця, поки він не увімкнув телефон для зв'язку з вами. А він може зробити це будь-коли і без ваших спонук. Навіть ще сьогодні до вечора. Навіть упродовж найближчої години. У нас з вами не так багато часу, щоб дістатись туди і завадити цьому. Я ж не ставлю за мету відкрити вашу таємницю своїм замовникам, та ще й колишнім. Тоді навіщо вам? Тихо запитала вона. Тому що маніяк, ви ж самі сказали. Справді, я важка людина, хоча б тому, що звик усі справи завершувати. Завершу і цю, будь-що будь. Якщо ви не погодитесь на співпрацю просто зараз, я не пожалію вас. Ні вас, ні його. Вирішуйте. Дивіться, щоб потім не жаліти самому, що тихіше промовила Світлана. У вас також ще є можливість повернути назад. Поки це, як правильно ви зауважили, наші з вами справи і більше нічої. І не було в цих словах погрози, лише сум. Не відчувалося й страху. Натомість з'явилось якесь божевільне відчуття. З'явилося раптово, в одну мить, оте ейфоричне відчуття перемоги. Воно прийшло тоді, коли Світлана промовила. Я згідна. Розділ 54. Старшим моєї охорони сьогодні був Ігор. Хлопець мовчазний і не дуже контактний. Видно було, що у мене з ним нічого не вийде, проте я відкликав його у бік. Така ситуація, почав я. Обставини мої міняються. Словом, охоронних послуг більше не потрібно. Як ми маємо розбігтись, щоб усе було гаразд? У відповідь він лише похитав головою. Не вийде. Як так? Не зрозумів я. Якщо клієнт ваших послуг не потребує, ви що, у примусовому порядку? Не ви клієнт, коротко пояснив він. Клієнт – юридична особа, яку становить група людей – замовників. У вас з ними угода. Один з пунктів цієї угоди говорить, що охорона вашої особи може здійснюватись у разі визнання такої необхідності з будь-якого боку. Тобто, у даному випадку таку необхідність визнали вони, подали нам замовлення, оплатили, отже ми відповідальні перед ними. І що, я без вас не маю права? Нікуди. А якщо я сам відмовляюся? Виходить, що так, знизав плечима Ігор. Ви маєте право, ми – ні. За 5 хвилин вас можуть убити, і вони нас потім по судах 2 роки тягатимуть. А якщо моєї угоди з ними більше немає, не здавався я, її розірвали, і відповідний документ про це я покажу вам просто зараз. Ні на що не впливає, похитав головою охоронець. Це ваші внутрішні справи, у нас оформлено та сплачено, це основне. Схоже, цю угоду складала розумна людина, отже, якщо я схочу втекти, залишитись сам, вони побіжать за мною. От вляпався. Це вже скидалось не на охорону, а на якесь стеження, конвой. Я зрозумів, напевно, саме 2 дні потрібні були Гладкому з Камінським і тим, хто за ними стоїть, аби обставити фінал Чумакової справи належним чином. І вони хотіли мати гарантію, що за цей час я не викину чогось такого, що поламає їхні плани. Звісно, у можливість появи живого Чумака вони не вірили, але розуміли, що я здатний повернути слідство у такий бік, що колотиметься ще довго. Нормально, посміхнувся я. Ігоре, слухай, а якщо я закадрив оцю пані і хочу побути з нею наодинці? Ти що, біля ліжка сядеш і охоронятимеш? Ні, відповідь була незворушною. Але під дверима стоятиму, а хлопці під вікнами, щоб хто не вліз і вас не прибрав. «Що ви замислили?» – запитала Світлана, очевидно уздрівши мій вираз обличчя. «Нічого, покатаємось, тільки не хвилюйтеся. Ми їхали вулицями, які я добре знав, і які складали єдино можливий маршрут до вказаного мною місця. Їхали спокійно, як і годиться, зупиняючись на світлофорах і пропускаючи пішоходів на переходах. А ось і розгалудження на об'їзну. Як там? Береженого Бог береже. Усе складалось надзвичайно зручно. Зелений на світлофорі почав блимати, коли передній Туксон доїжджав до поперечної смуги. Звісно, водій пригальмував, аби дочекатись жовтого, потім червоного, а на новий зелений їхати усім разом. Адже на цей блимаючий зелений я за ним не встигав. Зупинка, жовтий. На нього, як правило, усі, хто рухається поперек і чекає зеленого, рушають з місця. Адже усі поспішають. Ну, ще мить. Мотор джипа зривів, і я майнув попри переднього Туксона на перехрестя. Усі щойно рушили, проте не так жваво, тому я встиг проскочити, а от моїм охоронцям це вже не вдалося. Вони вперлись на перехресті і загальмували, рятуючись від зіткнень. За спиною почулись сигнали, а я натис на газ. Довго ця гонка тривати не могла, адже є пости ДАІ, а зустріч з одним із них означала б крах моїх задумів. І доїжджаючи до потрібного повороту, я побачив у дзеркалі, як один з Туксонів видерся таки з перехрестя. Нічого, пізно, хлопці. Ми взяли ліворуч, і, заскакуючи під арку, я вже розвертав джип майже поперек. Бігом. Ми вискочили одночасно, і я, натиснувши на пульт сигналізації, потяг Світлану далі, у двір. Ще кілька секунд, і мій переслідувач впреться у перегороджений заїзд. Ще кілька секунд знадобиться їм для того, щоб визначити, що робити, об'їжджати весь будинок чи бігти за мною. Звичайно, вони розділяться, і хтось, вискочивши з кабіни, побіжить далі, але секунди спливають. До автовокзалу кину я таксистові, хляпаючись назад на сидіння якогось опеля. «Друже, не вписуємось, це завал, плачу подвійно». Зрозумів. Коли опель виїхав за довгий будинок, ніяких церберів ще не було. Я простяг наперед гроші без здачі, і наша швидкість і маневреність одразу зросли. Автовокзал був практично поруч. «Усе, шефе, дякую». Моя 99-та, пригнана Сергієм, стояла у потрібному місці на стоянці. Машина куплена нещодавно з рук. На ній я їздив за дорученням. Машина, якої завдалим збігом обставин ніхто з членів Великої П'ятірки у мене ще не бачив. Навіть Андрійович не уявляв, на чому я їжджу. Мотор завівся. Хотілося обернутися до заднього скла і показати середній палець, хоч там нікого й не було. «Гарно ви їх», зиркнувши на мене збоку, промовила Світлана, коли машина виїхала за місто у вказаному нею напрямку. «А ви, хлопець, не промах. Схоже, не лише я вас недооцінила». «Ви залишили б свої компліменти, пані Світлано, для живого класика», – гідко промовив я. «Ми ж його невдовзі побачимо. А мені б хотілося почути щось по суті, ближче до справи». «Як воно усе насправді відбувалось? Часу удосталь?» «Ну, гаразд, слухайте», – відвертаючись, промовила вона. «Тільки без сюрпризів, будь ласка», – попросив я, намагаючись все-таки перехопити її погляд. «Щойно я зловлю вас на брехні, наша угода накриється». А це вже як схочете. Втім, гадаю, зовсім без сюрпризів тепер не обійдеться. Знаєте, з Андрієм насправді ми вперше зустрілись 6 років тому, коли він ще не був таким відомим. Зустрілись і зрозуміли, що потрібні одне одному. Звісно, ми не афішували наших стосунків, адже у нього була сім'я, а я... Моє життя навіть без штампу у паспорті також мало влаштований вигляд і було у рівновазі, скажімо так. Але й особливо ховатись у нас підстав не було. Усе заварилося 3 роки тому, коли Андрій почав набувати популярності, на нього поклали око люди з відповідних структур надії країни. Ви знаєте, що його новий роман – політичне замовлення чистої води. Андрій не хотів цим займатися, адже він з тих письменників і взагалі людей, для яких існує поняття «забруднитись». Я переконала його. Ви, не зрозумів я, у таку халепу, навіщо? Як вам сказати? Ну, насамперед, просто хотіла, щоб він заробив серйозні гроші. А втім, Андрій був і навіть зараз залишається значною мірою ідеалістом. Таким не місце у нашому брудному суспільстві. Рано чи пізно життя викине їх, якщо не на смітник, то принаймні з дороги. І мені вдалося якось пояснити йому, переконати, що бруд суспільства потрібно сприймати як об'єктивну категорію і не лякатись його, водночас і не намагатись викорінити. Проте треба вміти створити у ньому із нього оази, хоча б для себе. Створити серед лайна оазу для себе – завдання більш реальне і поважне, аніж смикатись у марному намаганні викорінити його глобально. Отож Андрій змирився з моєю позицією, що побілити один непотріб перед іншим, а заразом і в очах народу, не є обтяжливим для власного сумління, адже й без його участі якийсь із них зрештою виявиться добрим та праведним, а народ однаково залишиться обдуреним. Ну хіба ні? Я мовчки стежив за дорогою. Книжка вийшла швидко, і на тлі тих подій, ви самі розумієте, яку користь принесла замовника. А фільм за мотивами роману зняли за 3 місяці. І, повірте, їм окупились усі фінансові витрати. Ви дивились взагалі «Пастку на Вовка»? Попри усі кон'юнктурні моменти, йому вдалося майстерно показати справжнє обличчя провладних сил. у момент, коли політична боротьба досягла апогею, викинути на екрани таку бомбу, ще й під чиїм авторством. Не берусь визначити відсоток голосів, які подарували надії на виборах цей роман і фільм, але, повірте, він не є маленьким. Світлана перевела подих і продовжувала. От тоді ми почали серйозно ховатися. Навіть я не одразу збагнула, яким може бути інший кінець палиці, яку сама ж вклала у руки Андрія. У мене віддавна були неофіційні стосунки з партією, яка потім трансформувалась у Волю народу. Ще 5 років тому я допомагала їм на виборах. Потім, коли очолила рубрику телеканалу, ця співпраця ще більше зміцнилася. Мені справно платили, а чим могла допомагала я їм в інформаційній війні. А коли Андрій почав писати пастку, і йому також. Тобто, фактично, ділились інформацією з протилежним табором, уточнив я, тією, яку давали вам ваші негласні боси зовсім для іншого, і ще й платили гроші. Ну, звісно, розвела руками вона. Я ж вам пояснюю, бруд – категорія об'єктивна. У нашому суспільстві він був і буде завжди, і переливати його туди-сюди варто лише тоді, коли це вигідно самому. Андрій мені ближче, аніж усі разом взяті політики, отже, це було вигідно. Про які закони честі та порядності може йтися, коли коперсаєшся у суспільному лайні, тим паче у нашій країні? Анатолію, будьте реалістом. Уявіть собі, ділилась. І у тому, що роман вийшов настільки резонансним, є й моя заслуга. А ви що, не згідні? Ну скажіть, яка різниця, хто кого з'їсть? Воля надію чи навпаки? Чи вони не однакові? Чи не однаково розкрадатимуть потім те, що мало б належати нам з вами? То чому б не зробити при цьому добре хоча б своєму другові й собі? Ваша позиція мені зрозуміла і не викликає ані схвалення, ані осуду, в тон їй зауважив я. То що ж по суті? А по суті, лише коли завершилися вибори, я зрозуміла, що накоїла. Тепер найменша тінь, кинута нашими з Андрієм стосунками, могла обернутись бідою у першу чергу для мене. Напевно, раніше, якби функціонери волі могли передбачити, що наробить його книжка, вони запобігли б її появі, будь-що запобігли б. Просто прибрали б його зрештою. Та хто ж міг знати? Тепер уже усе відбулося, і чіпати таку фігуру, якою став Чумак, було щонайменше безглуздо і навіть невигідно. А от я... З мене добре б спитали за таку симпатію. Так я думала, оскільки ще не знала усього. Але порвати з Андрієм... Світлана закурила, а я побачив, як у цієї досконалої і швидкої на розправу жінки помітно тремтять пальці. Потім відбулися позитивні зрушення. Книга і фільм викликали такий резонанс, що функціонери волі практично звільнили мене від усіх інших неофіційних обов'язків. Єдиним моїм зобов'язанням став, не повірите, я й сама не одразу повірила, єдиним моїм завданням став Андрій. Я на той час була ведучою рубрики і взагалі не останньою людиною на нашому телеекрані, який завжди підтримував політичного ворога. А у мене були там важелі. Я мала забути про усі інші напрямки інформаційної війни і займатися лише проблемами, якими обернулась для моїх босів Андрієва книжка, їх розгрібанням. Що ви маєте на увазі, відверто не зрозумів я. А те й маю. Політична боротьба триває завжди. Незалежно від того, наскільки... нищівна чиясь там поразка. За кілька років ситуація може змінитися, і коли почнеться наступна виборча кампанія, знову гратиме роль кожен найменший фактор, кожен голос. Тому мої боси в ідеалі хотіли б до її початку бачити Андрія таким, що усвідомив і розкаявся. Уся країна до того часу мала стати свідком визнання письменником своєї помилки, його розчарування своєю політичною позицією. Не за тих пішов, розумієте? Тим паче у ситуації, коли випливуть усі внутрішні незгоди надії, коли натовп у чергове обуриться, відчувши на собі кризу їхньої політики. На яку ще навіть натяків немає, скривився я. Ви що, дійсно такий, чи граєте дурника? Почала серйозно нервувати Світлана. Анатолію, ви ж розумною людиною здаєтесь. Ви маєте усвідомлювати, що у нашій країні не можуть бути виконані жодні передвиборні обіцянки. Взагалі ніякі. Хто б не прийшов до влади, за 5 років народ обов'язково залишиться, м'яко кажучи, незадоволеним. І на той час вже надія країни виглядатиме провладною силою, яка п'є з нього кров. І от тоді публічне визнання Андріаном Чумаком помилковості власних поглядів з лихвою поверне усі відібрані ним же голоси волі народу. Ну що ж ви такий недалекоглядний? Швидше за усе, так воно й було насправді. Власна некомпетентність дійсно вилазила мені боком. Розуміючи ситуацію, я не витратив би свого часу, скільки розумової енергії, не сушив би голови над питанням, можуть чи ні ображені Чумаком політики помститись у такий спосіб. Це дійсно було невигідно, і Світлана переконала мене у цьому. Тепер я мала законні підстави привселюдно побачитись з Андрієм, взяти в нього інтерв'ю, посидіти у кафе і не боятись з'явитись біля нього. Адже це входило у завдання, а боси мої недвозначно натякнули, що були б напроти моїх ближчих стосунків з об'єктом, аби тільки був результат. Це мали бути щасливі дні. Здавалось, що я надійно тримаю в руках усю ситуацію, але я забув геть про усе, очікуючи розстановки крапок над «і». Несподівано виринули деякі факти. Про те, як люди з волі, задіяні у владних структурах, кілька років поспіль відмивали гроші. Дуже великі гроші. Це був досконалий, взагалі геніальний механізм. Ви ж читали «Пастку на Вовка»? Андрій описав це у своїй книзі ще перед тим, як усе вилізло на поверхню. Тоді ніхто не взяв цього до уваги, адже роман побудований на самих алегоріях і сприймався як цілковитий вимисел автора. І раптом, нажахана його вчинком, я запитала, де він відкопав свого часу таку інформацію. Я кричала на нього не своїм голосом, запитуючи, чи є у нього мізки, щоб дозволити собі отаке впороти. Насправді, це був збіг, який важко собі уявити. Усе описане у книзі було тільки його письменницькою фантазією. Андрій вгадав дійсний стан речей. Можете собі уявити? От тепер я злякалась по-справжньому. Тепер, якщо якимось чином випливли б наші старі стосунки, мої боси реально мали б подумати насамперед на мене, адже я довгий час мала неофіційні зв'язки з різними партійними структурами волі і теоретично про щось могла здогадуватись. От тоді вони почали б з'ясовувати, могла я володіти такою суперсекретною інформацією чи ні. Обережно, порадив я, зараз обережно. Не брешіть, будь ласка, оскільки від цього моменту вашої розповіді в мене нарешті почало усе складатися. Тоді, може, ви й самі розповідатимете? У її погляді з'явилась тінь не те, щоб відчаю, можливо, перечуття біди. Та ні, кожен робитиме свою справу, просто нагадую про нашу домовленість. Усе, що ви розповіли досі, я не мав змоги перевірити. Далі, якщо вам схочеться брехати, я це бачитиму. Ви блефуєте, не приховуючи злості, видихнула Світлана. Як хочете, розвів я руками, як хочете. Ідіть ви до біса, роздратовано промовила вона, і не збивайте мене. З острахом бачила, що моя співпраця з волею поглиблюється, точніше, співпраця з конкретними людьми, які можуть усе і для яких не існує бар'єрів. Я влазила у цю трясовину і розуміла, що видертись потім з боргів та зобов'язань перед ними буде неможливо. І це тепер уже було наче, як для нього, продовжив я думку, вам особисто це вже не приносило ніякої користі, натомість самі ви мали балансувати на краю прірві, аби не загриміти туди. Відтепер уже все це робили тільки для Чумака. Дійсно, згодилась вона. Тільки чому ви на цьому наголошуєте? Хочу допомогти вам. Хочу сказати, що розумію, чому у цій ситуації вас так обурила його поведінка, поведінка Андрія. Яка по... Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі його несподіване нове захоплення. Дівчину на ім'я Ірина. Ви що, марите? Вигукнула Світлана. Яка ще дівчина? У нього нікого не було. Хто-хто, а я знала би про це. А ви і знали. Я подивився на неї, намагаючись вловити момент, коли її акторська гра дасть збій. Усе ви знали. Тому втрачаєте зараз витримку. І вам важко буде дивитись, як саме тоді, коли ви ризикували, витягаючи його з халепи, він захопився Іриною Коваленко, письменницею-початківкою з Рівного. Такий поворот був для вас несподіваним, і ви розгубились, не знали, як діяти. Ви їздили до Рівного, знайомились з нею, брали інтерв'ю, у якому дівчина, розвісивши вуха і захмелівши від щастя, розповідала усе, що треба і не треба, у тому числі про спонсора, який допоміг надрукуватись. А потім наводили довідки про цю людину. Маю на увазі Іллю Максюту з волі народу, чи то з Мінфіну, як вам більше до вподоби. Я ж знаю про це. Не варто брехати, я попереджав. Світлана мовчала, витягши з пачки ще одну цигарку, і думала. Я продовжував. Вам і тут пощастило. Максюта, попередній коханець Ірини, доволі високого рангу чиновник, задіяний у фінансових сферах. Ірина зустрічалась з ним більше року. Саме завдяки йому молода і, будемо відверті, позбавлена таланту письменниця, надрукувала кілька книжок, які ніхто ніколи не читатиме. І нехай цей чиновник не був першим номером у партійній ієрархії волі, як і його посада, не найвища у Мінфіні, для вас цього виявилось достатньо. Ви вирішили перевести стрілки на Ірину. Очі Світлани зустрілись з моїми, і вона вже набрала повітря у груди, аби щось вигукнути, та я міцно схопив її за руку, не дозволяючи цього.